Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Зношеність 60%. 22 пориви водопроводу під землею сталося у Хмельницькому з початку року. Реформа лісової галузі, що вимагають від лісництв. Готує щенят до служби. Про роботу кінологині з Донеччини у Хмельницькому розпліднику собак. Алло, водоканал, я вас слухаю. Добрий ранок. Добрий ранок. На Типовську 1 прийшліть машину. У середньому 50 дзвінків на день фіксує аварійно-диспетчерська служба комунального підприємства «Хмельницькводоканал», каже її начальниця Марія Бедрак. Дзвінки в нас поступають на витоки, на каналізацію, на водопровід, на засмічення лічильників, фільтри. Спочатку зміни за годину отримала 9 дзвінків, каже операторка аварійно-диспетчерської служби «Хмельницькводоканалу» Ірина Середюк. З 8 ранку 6 каналізаційних засмічень, перекриття води – 3. Перекриття для ремонту лічильника, там будинкові ремонти, ми перекриваємо будинок. Після повідомлення про підземний порив водогону на вулиці Пилипчука виїжджає аварійна бригада. Розкопують проблемне місце, на трубу поставлять хомут. Стандартна ліквідація пориву середньої складності, говорить майстер Хмельницькводоканалу Броніслав Мамчур. Виконуємо роботи по усуненню аварії на водопроводі діаметром 100 мм. Сухо, вода перекрилася добре, то копаємо десь на глибині 1,50 м. За словами майстра водопровідних мереж Броніслава Мамчура, сьогодні на прориві працює 3 одиниці техніки і 7 працівників Хмельницькводоканалу. Це одна бригада. Якщо аварія на водогоні серйозніша, людей і техніки залучають більше. Іноді в рази, каже майстер. Екскаваторник Олександр Карачун каже, завантажив 2 причепи землі, стикнувся з ускладненнями. Бо кабеля йдуть, це складно копати. Але мусимо копати ескаватором, буде і тяжко, земля тяжка. Протяжність Хмельницької водопровідної мережі становить 670 кілометрів, розповідає начальник служби водопровідних мереж Василь Вороневич. Зношена вона десь на відсотки 60. Найстаршим трубом, а вони у середмісті, каже, під 100 років. У нас мережі є і побудовані ще з 27, 28, 30-х років. За словами начальниці аварійно-диспетчерської служби, з початку року у Хмельницькому сталося 22 пориви водопроводу під землею. Каже, незалежно від сезону таке трапляється практично щодня. Торік було таких 462 аварії і 2 на Чернелівському водогоні. Михайло Жила, Юрій Чорний, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Чергові жителі Хмельницької громади, чиє житло пошкоджено внаслідок російської агресії, отримують грошову допомогу. Таке рішення позачергової сесії Хмельницької міської ради озвучив міський голова Олександр Семчишин. Цього разу мова йде про 7 домогосподарств. І загальна сума, власне, яку ми виділили цим людям, 140 тисяч гривень. Ми вже десь виходимо потрошки на фініш, орієнтовно маємо приблизно 500 домогосподарств і понад десь 12,5 мільйонів гривень виплачених людям матеріальної допомоги для ліквідації наслідків. У Ярмолинецькому лісовому господарстві половина земель – заповідний фонд, розповідає директор філії Іван Кирилюк. Тому, каже, на відносно невеликих площах розвивають побічне виробництво – садівництво, бджільництво, переробку продукції, як поблизу Зінькова. Ми за минулий рік, за 23-й, заробили 3,5 мільйона гривень з побічного користування. Ми обмежені в природокористуванні, в лісокористуванні. Ми в пошуку додаткових джерел фінансування. За його словами, найбільші прибутки дали ягідники та пасіка. Найбільше – це полуниці. В минулому році зібрали з 2 гектарів там 17 тонн полуниці, дали по 41 гривні за кілограм. А меду в минулому році зібрали 3 тонни 800 кілограмів, і його рентабельність склала 45%. Генеральний директор Державного підприємства «Ліси України» Юрій Болоховець каже, реформа галузі передбачає закриття виробництв, які мають рентабельність меншу від 10%. Тому в межах України довелося закрити деякі деревообробні цехи. Та, каже, реформа вже дала результати. Сьогодні ми маємо 3,2 мільярда прибутків за перший рік роботи у війні з заблокованими кордонами. І з обмеженою логістикою до цього ми фактично по загальному результату мали збитковість. 10,5 мільярдів податків сплатили до держави. Буквально 3 роки назад галузь сплачувала податків до 6 мільярдів гривень.
30% лісів України за час війни знищені і пошкоджені, тому лісові господарства тилових областей мають працювати не на 100, а на 200%, розповідає міністр довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. Треба все це відновлювати. Проте, знов-таки, одним з основних запитань є все-таки розмінування. Загальні збитки від війни по всій державі сьогодні вже перевищують 2 трильйони 200 мільярдів гривень. Це колосальна сума. У цьому господарстві рахують кожну копійку та примножують її, каже його директор. Деревину від прочищення лісів одразу на місці ріжуть на тирсу для опалення, насаджують нові ліси на непридатних для обробітку землях, прокладають лісові дороги. Директор Подільського лісового офісу Василь Гончар розповідає, за минулий рік лісівники перевиконали плани з посадки дерев та темпів цього року не збавлятимуть. За минулий рік ми висадили 9 мільйонів 200 тисяч штук сіянців різних дерев. При плані 8,5. Тобто ми план перевиконали на 700 тисяч. В минулому році ми заготовили 1 400 000 кубів деревини, отримали коштів від реалізації 2 800 000 гривень. Міністр Руслан Стрілець назвав менеджмент у цьому господарстві правильним. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Це два хлопчика, їм десь 3 місяці. Вони дуже активні, полюбляють гратися і контактувати з людьми, характеризує щенят. У розпліднику службових собак старша інспекторка кінологічного центру головного управління Нацполіції в області Інна Герасімова. Манюнь, іди сюди, іди сюди, іди до мене. У Хмельницькому кінологиня працює з весни 2022 року, відколи переїхала сюди з Донеччини. Безпосередньо в розпліднику з осені того ж року, тоді його саме відкрили. Тепер, каже, це її основний напрямок роботи. Це новий досвід, постійна взаємодія з цуценятами. Це дуже цікаво, вони як маленькі діти, гратися з ними, розвивати їх. Минулого року, зі слів кінологині, з цього розплідника до інших областей України передали 18 собак. Одне щеня лишили собі. Це підопічний Інни Герасімової, однорічний ірбіс породи бельгійська вівчарка Малінуа, натренований на пошук вибухових речовин і зброї. Іншу вихованку, піврічну Хлою породи швейцарська вівчарка, кінологиня готує до пошуку наркотичних речовин, курсорів та аналогів. Постійно потрібно займатися загальним курсом дресирування. Тому що, коли ти займаєшся за спецнапрямком, потрібно, щоб собака вміла слухатись, щоб не було проблем при занятті. Поки, каже кінологиня, налагоджує з собакою контакт через ігри. Ой, дивіться, гарненька. А ще, розповіла Інна Герасімова, Хлою обрали для реабілітації дітям і військовослужбовцям через її спокійний і неагресивний характер. Влітку до нас приходили дітки-переселенці, гралися собачками, і це дуже допомагає діткам адаптуватися, відчути якийсь спокій. І після цього ми вирішили зайнятися каністерапією з військовослужбовцями. У нас вже був перший досвід, до нас приходили військовослужбовці. Їм дуже сподобалось, тому що взаємодія з собаками, вона відволікає від проблем, які в них є. Щодня працювати з собаками і змалечку готувати їх до служби, розповіла Інна Герасімова, її свідомий вибір. Говорить, чого б хотіла досягти в професії. Підготувати собаку та прийняти участь у змаганнях та зайняти призові місця. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Суспільні новини – головне. Актуально та оперативно. Наші кореспонденти у кожному куточку України. Дізнавайтеся головні новини першими у прямому ефірі. Підбиваємо підсумки щодня о 20:00. На місцевих каналах Суспільного.